Привіт усім! Сьогодні у нас радісний і одночасно сумний день. Радісний, бо ми дорослішаємо, розумнішаємо, мріємо навчатися далі, працювати, творити і жити. А сумний, тому що ми прощаємося з нашим завтрашнім класом, у якому сумували, раділи, плакали, сміялися всі 4 роки. Прощаємося з нашою першою вчителькою, яка подарувала нам любов, тепло та ніжність. 4 роки ми були разом. Першокласники, другокласники, третьокласники та нарешті випускники. Ми подолали першу сходинку. Тепер перед нами нова шкільна дорога. І перше в житті розставання з початковою школою та першою вчителькою. День чудовий стоїть за віконцем. Сонце ласкаво дивиться на нас, але чомусь нам сумно трішки. Ми закінчили 4-й. Ось і закінчився навчальний рік. Усе розв'язано, і приклади, і задачі. Попереду у кожного свій зліт, свої перемоги, а може невдачі. Пам'ятаємо, як перше покликав дзвінок нас в житті на перший урок. Як хвилювалися бабусі, мами й тати, що впораються з навчанням малята. А завтра інші сядуться наші парти. До першого класника йдуть в наш клас. І знову дзвоник буде звонувати. Не кликати буде він сюди не нас. Дамо дружно і сміло. Середню школу, в 5-й клас. Життя цікаве і щасливе, розпочинається день. Та й той дзвінок веселий, що прозвенів нам перший раз, коли ми прийшли з квітами до школи свій самий кращий перший клас. Було це не наче вчора. Прийшли ми у перший клас. Всі називали нас малюки. Робили ми перші кроки, навчаючись заліт. Зараз крізь роки перші труднощі, гарний наш клас. І веселі цікаві уроки. Як же швидко пролинув той час. Малі на лінійці стояли, а в очах і цікавість, і страх. В ручках квітів букети тримали, і тремтіла тривога в очах. Великими букетами, з портфелями новенькими, бояли всього ми навкруг, побули ще мали. Ми освоїлися, з класом познайомилися, подали свої дівчата, почна тобі багато. Хлопчуки усі швиденькі, і рухливі, і круткі. Ми були такі маленькі, а ось виросли. Я ж дитину вже зачупаю колись. Треба ставити драбину, щоб до неї дійти. А дівчатка, як зрунало, хоч зійшли. В першім класі на початку не такі вони були. Ось непомітно пролетіли 4 роки. Весь цей час ми піднімалися важкими сходинками знань. Багато чому навчилися. Прочитали чимало книг, провели багато цікавих захоплюючих свят. Вчилися жити за правилами нашого рідного шкільного будинку. І стали найдружнішими однокласниками. Міла Володимирівна зібрала свої, щоб шани. Дякую. За ласку, за мудрість. Кожній дитині ви частку душі залишили нам. Перша вчителька добра, терпляча, наче мама була нам малина, а любов'ю щира, гаряча, зігрівала сердечко усім. Пам'ятаємо і зараз, і крізь роки, перші труднощі, гарний наш клас, і веселі, цікаві уроки, як же швидко пролинув той час. Зустрів наш перший учитель. Як навчив нас читати і писати, трудощі всі долади, друг з другом товаришувати. Дякую вам за добру науку, за те, що протягнули нам руку, за те, що багато чого навчили, а головне, ви нас як рідних. Сьогодні скінчився останній урок. У школі лунає останній дзвінок. Сьогодні в останній 4-й наш клас. І школа чекає у 5-му нас. Обіцяємо не зупинятися на досягнутому.